Так і не змогли уразити. Українські БПЛА намагались знищити два ворожих вертольоти та літак. Зіткнення з авіацією противника сталося біля мису Тарханкут у Криму. Після тривалої погоні безпілотник головного управління розвідки залишився неушкодженим. У Полтавській області попрощалися з екіпажами двох гелікоптерів Мі-8. Шість українських пілотів загинули під час виконання бойового завдання. Авіакатастрофа сталася 29 серпня у Краматорському районі на Донеччині. Розслідування веде ДБР. Пілоти на Східному фронті дуже ризикують, заявив спікер повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. За його словами, авіаторам доводиться літати дуже низько, адже йдеться про території в безпосередній близькості до лінії бойового зіткнення. Крім того, ворог переважає в повітрі. В нього достатня кількість ППО. Зеленський провів ставку. На цій зустрічі із вищим військовим керівництвом країни обговорювали виключно фронт. Детально говорили про Харківщину та Донбас. Український лідер заслухав доповіді щодо поточної ситуації на Запоріжжі та лівобережній Херсонщині. Окремо говорили про плани ворога. «Робимо все, щоб дати більше сили нашим воїнам», – написав президент. Російські війська обстріляли прикордоння. Чотири людини отримали осколкові поранення. Серед них 62-річна жінка, а також чоловіки 66, 59 та 49 років. Опівдні місто зсередина Буда. На Сумщині опинились під ворожим вогнем. В обласній прокуратурі зафіксували наслідки атаки. Пошкоджені щонайменше 16 багатоповерхівок, 12 приватних будинків місцевих жителів понівечення. Крім того, руйнувань зазнали три школи. Загалом правоохоронці отримали більше сотні повідомлень про пошкодження майна громадян. Російська армія вбила цивільного херсонця. ВОВА повідомили. Опівдні окупанти обстріляли житловий квартал обласного центру з мінометів. Внаслідок атаки несумісні з життям травму отримав 34-річний чоловік, який знаходився на вулиці. У Херсонській прокуратурі розпочали досудове розслідування злочину. Густий дим помітили в окупованому Донецьку. Як передають місцеві телеграм-канали, під обстріл нібито потрапив район ТРЦ «Донецьк-Сіті». Очевидці публікують відео та повідомляють про прильоти. Попав під обстріл. Голову, ти та п***а. Машина горить, на***. Під Маріуполем партизани підпалили військову базу росіян. Бавовну помітили у селі Безім'яне. Там загарбники собі облаштували місце для ремонту техніки. Про це повідомив Маріупольспротив. На опублікованих кадрах видно клуби чорного диму. Свавілля окупантів на лівобережній Херсонщині. Росіяни відмовилися допускати старшокласників до занять через відсутність російського паспорта. Як повідомили у Центрі національного спротиву, списки учнів передали до так званих відділень міграції. Аби виправити ситуацію, тобто отримати червоний паспорт, підліткам дали 10 днів. Якщо ж ні, навчатись вони не зможуть. Нагадаю, згідно з російським законодавством, паспорт отримують з 14 років. Росія поставила на бойове чергування стратегічний ракетний комплекс «Сармат». Про це заявив голова Роскосмосу Юрій Борисов. Комплекс споряджений балістичною ракетою, яка може нести ядерний та гіперзвуковий снаряд великої потужності. Варто відзначити, вага одного боєприпаса комплексу перевищує 200 тонн. Дальність стрілянини становить до 18 тисяч кілометрів. У Міноборони РФ «Сармат» назвали найпотужнішою ракетою з найбільшою у світі дальністю поразки цілей. Дитсадочки, школи та вузи. Заклади освіти визнали найбільш безпечними місцями в країні. Про це повідомив заступник очільника Міносвіти Андрій Вітренко. Він додав, що цьогоріч до українських шкіл пішли 340 тисяч першокласників. Це на 15 тисяч більше школярів, ніж минулоріч. Варто відзначити, навчання у 2023-2024 навчальному році здебільшого буде здійснюватися у звичайному режимі. Третина шкіл функціонуватиме у змішаному режимі. Ще близько 20% працюватимуть дистанційно. Нагадаю, у Харкові сьогодні перший дзвоник пролунав у метро. У місті була повітряна тривога, тому малечу відвели у безпечне місце, яке заздалегідь облаштували для проведення повноцінного освітнього процесу. Додаток «Мрія». Володимир Зеленський презентував спеціальний застосунок для вчителів, дітей та їхніх батьків. Малеча зможе там знайти для себе курси та гуртки. Педагоги – переглянути портфоліо учня, вести журнали, також створювати план на день. Батьки ж у додатку бачитимуть, як їх дитина навчається, зможуть швидко контактувати з вчителями. Крім того, програма показуватиме, чи в укритті малеча під час тривоги. Маленькі оператори дронів. Учні однієї із львівських шкіл вчаться літати на БПЛА під час занять у школі. Тепер це один з елементів програми предмета захисту країни, який вивчатимуть у закладах середньої освіти.
повідомив міський голова Андрій Садовий. Зараз такий формат на етапі тестування. Згодом такий предмет впровадять і в інших школах. Здав хабарника, отримав гроші. 6 вересня почне працювати єдиний портал викривачів корупція. У НАЗК розповіли, що українці тепер зможуть заробляти на корупціонерах. У разі, якщо завдяки повідомленню про незаконне збагачення суд визнає когось винним у цьому та ухвалить рішення про стягнення коштів, то викривач злочину отримає винагороду. Йдеться про 10% від суми хабаря. Правоохоронці зауважили, заохочення може бути не більше 14 мільйонів гривень. Запуск такого інструменту боротьби з корупцією передбачено у заходах державної програми на 2023-2025 роки. Суд Полтави відправив до СІЗО на 2 місяці блогера Романа Заволоку. Того самого чоловіка, який плював у військових ветеранів і ображав працівників ТЦК. Йому загрожує до 5 років ув'язнення. Як повідомляє Суспільне, блогеру закидають образу гідності військовослужбовця, поширення таких матеріалів у соцмережах та погрозу або насильство щодо правоохоронця. Адже Заволока чинив опір під час затримання. Сам правопорушник пояснив свої дії так. Я ненавиджу страну-агресора, яка розпочала цю війну. І я усіма силами намагаюся звести неправомірні дії від нашої корупційної людей у владі корупційних, які беруть от такі вже з війни хлопців, які які отримали поранення, які отримали контузії, і вони замість того, щоб зробити їм виплату та посадити вдома, вони ставлять їх патрулювати вулиці та вручати людям повістки, розуміючи, що люди будуть реагувати на це агресивно. Кіберполіцейські викрили мережу шахрайських кол-центрів у Львові, Одесі, Дніпрі та Кривому Розі. Йдеться про близько 800 аферистів. Вони телефонували громадянам під виглядом працівників банків і мобільних операторів. Про порушники дізнавалися дані карток і коди із СМС-повідомлень для подальшого привласнення грошей. Також шахраї пропонували вкладати кошти у криптовалюту чи зайнятися інвестуванням. Розслідування триває. Правоохоронці встановлюють організаторів шахрайських схем. Перші 10 танків «Абрамс» прибудуть в Україну вже у вересні, повідомляє видання «Політико» з посиланням на власні джерела. Західні чиновники сподіваються, що ці танки додадуть ЗСУ перевагу, необхідну для прориву запеклої оборони Росії у контрнаступі. Представник Пентагону розповів виданню, що десяток танків для України зараз перебуває на фінальній реконструкції у Німеччині. Після цього 70-тонні «Абрамс» поїдуть на фронт. Крім того, група із 200 українців вже завершила програму підготовки на американських машинах. Нагадаю, на початку цього року президент США Джо Байден оголосив, що Україна отримає 31 бойовий танк і ремонтно-евакуаційні автомобілі до них. Пентагон замовив для України ракети «Емрам» на суму 192 мільйони доларів. Вони є основною зброєю класу повітря-повітря всіх типів сучасних винищувачів американських збройних сил. Ця зброя призначена для ураження повітряних цілей в зоні видимості. Дати поставок і кількість ракет не розголошують. Проте очікується, що ці ракети надійдуть в Україну не пізніше 29 листопада 2024 року. Росіяни почали страхувати житло від атак дронів, пише російське видання «Ізвєстія», посилаючись на кілька страхових компаній. Мовляв, послуга була і раніше, але такого попиту на неї не було. Йшлося про ризик падіння сторонніх об'єктів, дерев чи бурульок. Зараз же страховики виділили окремий ризик – ураження дронами чи уламками від них. Попит є здебільшого серед підприємств, розташованих у західній частині країни. Ба більше, бажання страхувати майно тільки зростає. Нагадаю, 30 серпня безпілотники атакували одразу 6 областей Росії. УГУР підтвердили знищення щонайменше 4 військово-транспортних літаків Іл-76 на летовищі у Пскові. Вперше тренуватимуться відбивати атаки РФ. Країни Північно-Атлантичного альянсу і партнери проведуть у Балтійському морі найбільші військово-морські навчання, пише Reuters. Участь у заході візьмуть близько 30 кораблів і понад 3000 військовослужбовців західних країн. Відпрацьовуватимуть амфібійні операції та удари з моря на сушу. Тренування під назвою «Північне узбережжя» розпочнеться вже 9 вересня і триватимуть вони 2 тижні.